Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про розпочатий вже опалювальний сезон у Луцьку. Чи буде в домівках тепло і як діяти, якщо зникне світло? Чи залишимося ми із теплом і гарячою водою? Мені розповість директор державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорубський. Вітаю вас. Вітаю. У студії. Ви не так давно у коментарях засобам масової інформації говорили про те, що газу є орієнтовно там на 90% опалювального сезону від того, що потрібно. Що робити із рештою 10? Чи десь знайдеться? Чи зрештою надіємося на теплу зиму, що вдасться заощадити? Ну, проінформую про те, що таке 90%. Звичайно, що нам давали менше газу, не тільки нашому підприємству, не тільки місту Луцьку, а всім містам в Україні. І 90% це від об'ємів спожитого газу в минулий опалювальний період. Ну, насправді ми маємо інформацію зі ЗМІ, інформацію від прем'єр-міністра про те, що є певний ресурс, який зараз в сховищах. Звичайно, що цей ресурс любий порівняє, що було в сховищах в минулому році, що в сховищах тепер. І напевно, що виходили з того, що є менше, відповідно, й довели до виробників тепла менші об'єми. Про що це говорить? Це говорить про те, що є, скажімо, така якби можливість, ну, не то, що можливість, а може бути така перспектива, що десь буде прохолодніше в домівках, ніж це було раніше. Ось, зазвичай нормативна температура в домівках – це 18 градусів в квартирах. 18 градусів – внутрішня квартира і 20 градусів за Цельсієм – квартира, яка має зовнішні стіни. Ну, але більшою мірою підприємство виробляє тепла скільки і постачає скільки, що в квартирах в переважній більшості вища температура. Тому можна змоделювати варіант, що газу менше і температура буде близькою до нормативної. Тобто вона може бути нормативною, вона може бути чуть більше, ніж нормативна. Щодо більш конкретніших цифр, то в минулий опалювальний період підприємство спожило 55 мільйонів кубометрів газу, відповідно, маємо 50 на цей. І тут великим фактором буде температура навколишнього середовища. Якщо температура навколишнього середовища впродовж зими буде вищою, аніж була в минулому році, то газу має вистачити і буде комфортно в домівках. Якщо ж вона буде нижчою, ну тоді будемо виходити по ситуації. Я продовжу одразу тему температури в домівках. 18 градусів, ви кажете, що орієнтовно буде, але в вище згаданому вашому вами міністерстві говорили про те, що навіть 16 градусів може бути. Чи допускаєте ви такий варіант? Ну, я інформую про 18, тому що це є норматив, який визначений в правилах. Ось, про 16 жодних змін Кабінет міністрів в правила не вніс. Лишень на словах, тобто лише повідомлення. Центральна влада інформує про те, що і 16 норма. Звичайно, що, скажімо, маючи інформацію від країн Євросоюзу, є в багатьох країнах нормативна температура вважається 16. В нашій країні 18. Напевно, це було пов'язано з кліматом. Ці норми, вони встановлювались, скажімо так, десь ще на початку незалежності, ось таке інше. Тепер клімат змінюється, так. Є певні моменти, але разом з тим, ми маємо температурний графік і будемо дотримуватись температурного графіка подачі теплоносія, аби забезпечити нормативну температуру. І раніше були все ж таки квартири, в яких не зовсім добре в силу тих чи інших обставин, можливо, проблеми в будинку безпосередньо, можливо, десь теплоносій недостатньо доходить. І в квартирах і так було 16-18 градусів. Я думаю, ви знаєте про подібні ситуації. Як бути зараз? Тобто, чи ця температура ще знизиться, чи, можливо, Луцьктепло зможе якось відрегулювати цю ситуацію? Ну, насправді споживачів, де певною мірою послуга була неякісною, є небагато. Ось, це досить невеликий відсоток, це менше відсотка споживачів. Взагалі ми надаємо послугу 55 тисячам споживачів. І цей відсоток немалий, але є питання. Є питання, звичайно, за які відповідає підприємство, так, і через, скажімо, ці питання немає належної якості послуги. Але є питання також і на стороні споживача, тому що внутрішньобудинкова мережа, внутрішньобудинкова система опалення, вона також, ну, більшою мірою є такою, що яку необхідно і вдосконалювати, так, і ремонтувати, і доглядати за нею, таке інше. Ось, ми в це міжсезоння встановили, знову ж таки, немало індивідуальних теплових пунктів. Контрактом з
італійською компанією Amarc першочергово передбачалось встановлення 254 ІТП. І ця робота встановлення завершилася в минулому році. І вже опалювальний сезон ми мали орієнтовно 250 будинків, які були з ІТП. І це вже економія і покращення якості послуг для споживача, економія енергоресурсів підприємства, ну і зменшення платіжки споживача. Ось. Ну, але додатково до цих 254, до 330 довели рівень оснащеності ІТП будинками вже в цьому році. Тому, якщо навіть споживачі, які зверталися і скаржилися на зниження якості і були нарікання на роботу підприємства, матимуть ІТП, і встановлений ІТП в будинку – це однозначно покращення якості послуг і забезпечення теплом помешкань. Індивідуальний тепловий пункт, напевно, мусимо пояснити для мешканців загалом області, це той прилад, який дозволяє, така велика конструкція в підвалі будинку, яка дозволяє контролювати подачу теплоносія. Тобто або більше, або менше. Так. Таким найголовнішим елементом даної установки є насос, який безпосередньо задає циркуляцію теплоносія в межах будинку. Угу. Є балансувальні клапани, які балансують подачу теплоносія, рівномірність його подачі попід'їздно. Є автоматика погодного регулювання. І тут, насправді, коли працює клапан трьохходовий, коли на вулиці тепло і будинок вже нагрітий, цей клапан закриває подачу теплоносія, працює лише внутрішній контур. Ага. Коли є необхідність взяти теплоносій, клапан відкривається і бере теплоносій. Все це обліковується лічильником. ІТП, які встановлювали італійці, вони високоякісні, вони виготовлені в Європі, в Італії, зі всіх європейських складових. І це в результаті дозволяє заощадити мешканцям цього будинку, наскільки розумію. І крім того, виробнику тепла на енергоресурсах. На газі, якого так, цього сезону, енергія, на жаль, знаходиться суттєво менше у сховищах України. Продовжу ще і одразу, напевно, закінчимо тему з температурою. Швидше за все будуть і певні скарги від громадян, наприклад, що от минулого року було тепло, а цього разу вже не настільки, і будуть телефонувати. Чи готові ви до подібних дзвінків, наприклад, на гарячу лінію міської ради, чи безпосередньо до вас в Луцьк-Тепло? В нас працює група фахівців, які відповідають за контроль якості, за перевірку якості. Звичайно, що будемо намагатися оперативно в межах законодавства впродовж 2 днів визначити проблеми, причини і для того, щоб покращити якість. Ну, але, знову ж таки, все буде залежати від того, чи буде достатня кількість газу, яка буде температура навколишнього середовища, і чи взагалі зможемо ми, маючи цей ресурс, забезпечити ось таку нормативну температуру. Я сподіваюся, що якщо буде все добре, і температура дозволить, то все має бути належним чином і на належному рівні в частині забезпечення належної температури. Так само, як і про кількість газу, ви говорили про 90%, так само ви говорили і про готовність тепломереж, орієнтовно в тих же ж відсотках. Що ще, можливо, залишилося зробити, чи вже на цей момент все зроблено і готово до запуску? Ну, 10% якби недоданого газу є чим компенсувати. Звичайно, що не всі 10, але робота цих 330 ІТП, ось про які я сказав, це на цифрах розрахунково орієнтовно економія 300 тисяч кубометрів газу на сезон. Це немала цифра, але це не 3 мільйони, на жаль. Далі, в це міжсезоння ми 5 котелень оснастили сучасними пальниковими системами. Тобто на наші старі котли, ось, які ми експлуатуємо вже там десятиліття, ось, встановили пальники СНТ, це струменева нішова технологія, яка дає можливість в цілому в нас 10 котелень квартальних оснащених такими пальниками, 18 котлів. І розрахунково це орієнтовно 600 тисяч кубометрів газу економії. Це от ІТП і пальники. Десь біля мільйона ми сподіваємося, що ми зекономимо. Ну, це в свою чергу, ця цифра замістить оцю недостачу частково, так, і покриє дефіцит. А що говорити про труби безпосередньо? На багатьох вулицях лучани влітку бачили те, що їх розривали, замінювали тепломережі на нові. Чи вже на даний момент достатня їх кількість оновлена? Тому що усі ми пам'ятаємо ситуації, що, на жаль, десь коли сезон тільки розпочинається, іноді бувають прориви в різних частинах міста. Ну, тут, звичайно, що я вживу вислів «на жаль». Ось, на жаль, ми експлуатуємо сьогодні 131 кілометр теплових мереж в двотрудному вимірі, і рівень зношеності тут якби охоплює 80% цих мереж. Вони експлуатуються понад 30 років і вже вважаються якби такими, що відслужили свій термін експлуатації.
замінити ці мережі швидко не вдасться. Ось ми в це міжсезоння замінили найбільш таку вразливу, вже зношену мережу на вулиці Кравчука з переходом на Соборності, так званий ринок «Формула», де впродовж минулої зими мали 4 аварійних ситуації, які призводили до того, що одразу майже 100 будинків відключається від тепла. Тому для себе визначили, що це найтака вразливіша ділянка, яку необхідно відремонтувати в це міжсезоння. Ось на 160 метрів труби або 320, 160 подавальна зворотня, ми потратили 5,8 мільйона гривень. Ремонт зробили, але ремонтували не тільки там, ремонтували по всьому місту. Загалом понад 2 кілометри замінили тепломереж на фоні 131 кілометра, 2 кілометри замінили в цьому міжсезонні. В таких більш глобальніших масштабах ми готуємося це робити в подальшому, тому що це великі кошти і необхідно знайти джерело фінансування на таку велику заміну. Тобто ще це колосальні кошти. Ще близько 100 кілометрів, наскільки я розумію, потрібно замінити. Підприємство експлуатує 131 кілометр тепломереж, з них десь близько 10% мережі так звані попередньо ізольовані. Це ті мережі, які мають статус таких собі сучасних мереж, які мають хороший термін, експлуатаційний термін і хороший опір ізоляції. Тому тепловтрат при експлуатації таких мереж практично немає. Вони мінімальні. До прикладу, скажу, від котельні Загородньої до відродження, попри перинатальний центр, у нас прокладена така мережа. Вона прокладена досить таки високо, десь пів метра до рівня поверхні ґрунту. Вона прокладена, і сніг взимку на цій поверхні не тане, не розтає. Тому це ось говорить про те, що це якісна труба. Але це дороговартісні витрати. До прикладу скажу, що в це міжсезоння ми мали не менше 5 аварійних ділянок на Соборності. Це магістраль, яка має діаметр 500, і вже ця магістраль також є такою, що її необхідно замінити. Так ось, щоб замінити магістраль на Соборності, за цінами на вересень місяць, коли ми вивчали ціну питання, це 55 мільйонів гривень. Інвестиційна програма підприємства, ось це якби кошти, які ми можемо закласти в тариф, 22 мільйони гривень, але це не тільки мережі, це і запірна арматура, це ремонт насосів, там обслуговування котелень і так далі, тому подібне. Тому підприємства коштів таких не буде. Власне, і ми шукаємо разом з міською владою, шукаємо ресурси, шукаємо джерела, щоб в подальшому вже так якби виключно акцентувати увагу на заміні мережі. Сподіваюся, що вже наступного сезону зможете активно продовжити роботи і якомога більше оновити тепломережу. Продовжу безпосередньо вже про подачу теплоносія. В цей момент, поки ми з вами говоримо, тепло з'являється у лікарнях. Але у коментарях в соціальних мережах багато людей обурювалися, чому немає ще тепла в садочках і в школах. Це питання мушу поставити і вам від громадян. Рішення про початок опалювального сезону прийнято виконавчим комітетом Луцької міської ради. В рішенні зазначено вимога правил експлуатації теплових установок мереж, правил подачі теплової енергії. Є температура подачі теплоносія в житлові будинки, на соціальні заклади здійснюється тоді, коли температура навколишнього середовища впродовж 3 діб буде меншою, ніж 8 градусів за Цельсієм. Ще такого періоду не відбулося. В попередні 3 доби, це вчора, позавчора і позапозавчора, ось це орієнтовно 13 градусів. Ось зараз ми відслідковуємо прогноз погоди, похолодання від сьогодні, завтра низькі температури, вони будуть, певно, нижчими, ніж 8 градусів, але вже від суботи температура, прогноз погоди говорить про те, що температура навколишнього середовища буде орієнтовно 15 градусів і далі з переходом до 16-18 градусів на наступному тижні. Ну, за таких температур, напевно, що подавати тепло на помешкання на одну добу, там чи на 2 доби, це затратно, тому що це великі витрати газу і енергії на нагрів мережі. І коли температура навколишнього середовища 10 градусів і вище, котельня зупиняється. За температурним графіком ми теплову енергію не відпускаємо. А по лікувальних закладах за зверненнями, ми отримали звернення від роддому, від керівника роддому, отримали звернення від
госпіталю ветеранів війни, звернення від другої лікарні міської і поліклініки. Там ми можемо надати теплоносій. І вже сьогодні його готові надати, надаємо. Ось. І звернення від готові надати теплоносій на дитячу обласну лікарню, але до сьогодні звернення ще не отримали. Там ми подамо за потребою, коли керівник звернеться, ми готові подати. Коли все ж таки очікувати тепло в квартирах? Я так зрозумів, за вашими прогнозами, це тиждень, а можливо навіть і два. Орієнтовно так. Ну, це не менше тижня. Угу. Гаразд. І я так розумію, цей вже сезон вже як розпочнеться, то так і не будете зупинятися, тому що температура швидше за все, за прогнозом, вже буде після цього падати. Так. Все-таки саме нижче так. І нижче. Гаразд. Все-таки, якщо газу не вистачає, чи є, можливо, у вас в планах ще відстрочити початок цей опалювального сезону, аби знову ж таки заощадити? Тому що кожен день це додатковий залишок газу для України і для лучан далі вже під час серйозних холодів. Так, ми маємо інформацію, що відбувається по Україні в цілому. Mm-hmm. Тому що є групи спілкування з керівниками теплоенерго, є в нас асоціація виробників теплової енергії, де між собою діляться про те, про старт, саме старт опалювального сезону і подачу для населення. Так ось, станом на сьогодні ще жодне велике місто на населення не подало, окрім того, що міський голова Києва декларував про те, що вже розпочали подавати. Ну, але ми розуміємо масштаби Києва, так, наскільки Київ забудований, і там цей процес подачі тепла, він досить таки тривалий. Якщо ми з початком сезону можемо забезпечити орієнтовно впродовж 3 діб за умови, що буде мінімум поривів, можемо забезпечити житло теплом, то в Києві цей процес триваліший і його раніше розпочали. Угу. Гаразд. Ще питання, це безпосередньо про зникнення електрики. Про неї теж говорять, тому що є такий ризик, нас закликають із уряду заощаджувати електроенергію і попереджають про те, що справді може бути така ситуація, що будуть або віялові відключення, або навіть аварійні. Чи готове ваше підприємство до цього? Адже, так як ви і раніше говорили, окрім безпосередньо газу, окрім безпосередньо води і її тиску, потрібна ще електрика для роботи насосів, щоб створювати тиск. Тут ми маємо декілька, скажімо так, сценаріїв розвитку подій. Якщо зникне електрика, вона може зникнути, як ви сформулювали, віялові відключення. Віялові відключення, вони можуть бути нетривалими, там 2-3 години. І тут не буде потреби задіювати певної генерації, дизель-генерації, тому що теплоносій за такий проміжок часу не охолоне. Насправді, і споживач не дуже відчує, що в помешканні відразу стало прохолодно. У нас були випадки, що ми, на жаль, зупиняли виробництво тепла і в морозні періоди, коли були пориви на теплових мережах. Ось так, батарея буде прохолодною, але температура в помешканнях буде нормативною. Це на короткі проміжки часу. На десь більші проміжки часу, то все буде залежати там, яка територія міста буде не покрита електрикою, так, якщо ми не говоримо взагалі. Ось, якщо є там в місто, є розгалужена мережа транспортування теплової енергії, так званого розподілу, є багато ТП, і наші котельні мають альтернативні джерела. Якщо одне ТП стається якась подія, так, то автоматично переключається споживання від іншої трансформаторної підстанції. Якщо ж не буде взагалі території, яка охоплює котельню, взагалі буде без напруги, ось, то в нас є квартальні котельні, мають між собою спарені теплові мережі. Тобто ми можемо забезпечити той, скажімо так, мікрорайон роботою, виробництвом тепла від іншої котельні шляхом певних, там, скажімо, виконання певних робіт на теплових мережах, в теплових камерах. Ми відкрили засувки і подали. Можливо, воно буде не такої якості, але воно буде. Ось, на період, коли не буде електрики. Ну, а по генераторах тут ситуація дещо є невтішною, на жаль. Ось, потужності підприємства великі чи малі, і генератори сьогодні дороговартісні. На сьогодні ми не є забезпеченими, щоб кожна котельня мала генератор. Однак над цим працюємо, щоб мати хоча б якусь певну частину. Тут і є звернення міської влади до фонду USAID щодо міжнародної підтримки, надання таких генераторів для міста. Ну, але так, щоб в цифрах було зрозуміло, скажу, що вартість генераторів, ну, на сьогодні не менше 50 мільйонів, аби ми мали на кожній котельні. Ми цих коштів, на жаль, не маємо. Ось, робота даних генераторів потребуватиме
18 тисяч літрів дизеля на добу. Угу. Ось, тому тут ще є питання логістичні, якщо би не було, припустимо, напруги в цілому по місту і на тривалий проміжок часу, то я на сьогодні не маю впевненості, щоб забезпечили саме роботу котелень ось цими генераторами і з таким великим споживанням дизельного палива. Угу. Ось. Ну, але по маленьких подіях, які можуть відбуватися, в нас є генератори, які ми експлуатуємо, які мобільні, які пересувні, ми можемо там невеликі котельні підключити і генерувати енергію для того, щоб виробляти тепло. Якщо все ж трапляється ситуація, що електрики немає декілька годин або навіть більше доби, як це впливає на роботу безпосередньо вашого підприємства? Чи втрачається в цей момент теплоносій? Чи потрібно його, можливо, спускати? Чи потрібно взагалі завершувати фактично сезон і потім вже після відновлення електропостачання так само відновлювати і подачу тепла, ніби як із самого початку? Ну, тут десь варто було б зазначити про те, що аварійні системи, системи безпеки котельні, вони багатогранні. Uh-huh. І вони, скажімо так, робота котельні забезпечується не тільки там наявністю електричної енергії, так? Ось, ну, разом з тим пропадає електрична енергія навіть на короткий проміжок часу, на секунди, відразу зупиняється котел. Щоб котел розпалити, це потребує певного часу і певної технології. Котел необхідно, всі засоби необхідно закрити, газ перекрити, необхідно котел продути, щоб не було залишків газоповітряної суміші від попереднього споживання. Ну, це технологія і це до півгодини роботи. Ось. Немає тиску води, котел зупинився. Немає тиску в тепловій мережі, котел зупинився. Немає десь напруги, там ще тиск газу зменшився, котел зупинився. Тому тут багато факторів. І, ну, будемо вже виходити з того, що буде відбуватись. Але персонал навчений на оперативну реакцію на ті чи інші події. І будемо сподіватися, що ми зможемо забезпечити за наявності стабільного зовнішнього фактору постачання газу, електрики, води, ми зможемо забезпечити місто теплом. Але якщо все ж трапиться, що буде віялове відключення або аварійне там на декілька годин, як швидко ви зможете відновити? Можна допустити те, що якщо це тривала зупинка, так, ось тривалий час немає електричної енергії, генерації, виробництва тепла немає, тому ми тут будемо відслідковувати температуру теплоносія. Ось, правила говорять про те, щоб якщо температура теплоносія опуститься до рівня 5 градусів, то ми вимушені будемо злити воду. І злити воду насправді також оперативно будуть зобов'язані мешканці, власники, обслуговуючі компанії житлових будинків, щоб не знищити систему. Після того, як все з'явиться, ось, заповнення системи, ну, також тривало. Ось, заповнення систем, до прикладу скажу, заповнити теплову мережу від котельні Карбашева – це орієнтовно 5 днів. Ага. Роботи. Це великий об'єм. Зрозуміло. Тому сподіваємося, що якщо і буде відключення електрики, то ненадовго, і ви зможете забезпечити теплом усіх. А як бути щодо гарячої води? Можливо, тут ситуація простіша, і ви зможете більш позитивно розповісти про ситуацію із цим. Можливо, луцяни будуть все ж таки на 100% забезпечені гарячою водою. Місто Луцьк є місто з небагатьох міст, де гаряче водопостачання збереглося дотепер. Таких міст є орієнтовно десяток на Україну. І насправді це послуга, якою луцяни користуються. В нас сьогодні є 36 тисяч користувачів гарячої води. І послуга безперебійно подається, власне, за графіком. На період підготовки котельні, так, були в нас зупинки більшою мірою в літній період. Зараз десь ми моментами зупиняємося, тому що чимало зробили робіт на котельнях, і якраз зараз відбувається процес підключення, налагодження всього нового обладнання на квартальних котельнях. Це підключення насосного обладнання, підключення цих пальників. І ось ця робота потребує невеликих зупинок. Але в цілому ми гарячу воду виробляли і подавали. Газу для виробництва гарячої води ми споживаємо в місяць, в літній місяць орієнтовно 1 мільйон 300 тисяч. І в зимовий місяць тут витрати газу будуть на гаряче водопостачання меншими, тому що йде виробництво теплової енергії для подачі тепла.
і вже в цих в загальних масштабах ми нагріваємо гарячу воду тим теплоносієм. Але якщо не вистачатиме газу для того, щоб забезпечити споживачів теплом, тут ми будемо вже розглядати питання, чи подавати гарячу воду повною мірою, чи перейти на інший графік, а чи не подавати взагалі. Тому будемо дивитися по ситуації, яка буде температура навколишнього середовища, і чи достатньо ми будемо мати газу. Тобто перевага буде надаватися в першу чергу опаленню. Так, опаленню. Ну і тут я зауважу в цифрах, ось ці об'єми 90% від спожитого в минулий опалювальний сезон, 50 мільйонів кубометрів. Ці об'єми є, складаються з об'ємів, які необхідні для забезпечення населення тепловою енергією, об'єми, які необхідні для забезпечення бюджетних організацій тепловою енергією і інших споживачів. І ціни тут різні. Ціна газу для населення орієнтовно 7 гривень 40 копійок за кубометр, без послуг там з транспортування і так далі. Ось. Ціна газу для бюджету 16,40, і ціна газу для інших споживачів на сьогодні 40 гривень за кубометр. Тому є певні договірні умови. Якщо ми не вклалися в доведений ресурс, припустимо, для населення, по 7,40, газ буде рахуватися по 40 гривень. І тут тільки за одну добу можна додатково знайти витрат на 3 мільйони гривень. За одну добу. Uh-huh. Якщо на одну добу перевитратити ті доведені об'єми, які в наших договорах з дочерньою компанією «Нафтогазу», «Нафтогаз Трейдинг». Тому це колосальна відповідальність, і насправді буде важко розподілити доведений на місяць об'єм впродовж рівномірне його використання впродовж місяця. Тому що важко передбачити, яка буде температура на початок, на кінець, посередині місяця. І можна буде десь допустити, що місяць розпочали, на вулиці тепло, в помешканнях 20 градусів, 21-22, а вже на кінець місяця і газу не вистачає, і різко мороз, і тут вже нема чим навіть 18 чи 16 забезпечити. Тому це дуже буде непростий період, насправді, для всіх. Ще раніше була інформація про те, що все ж таки у Луцьку є декілька твердопаливних котелень, які теж частково можуть забезпечувати населення. Чи є це альтернативою взагалі газу? І, можливо, є певні якісь у вас проекти для майбутнього, аби зробити ось такі, я скажу, аварійні ділянки, які можна буде забезпечити саме твердопаливним котлом? Ми сьогодні експлуатуємо на котельні Боженка 5-мегаватний котел, який використовує біомасу для виробництва тепла, саме тріску, деревну тріску. Ось цієї енергії достатньо для того, щоб покрити потребу в тепловій енергії для виробництва гарячої води в мікрорайоні ЛПЗ. І ми це вже успішно впродовж 3 років застосовуємо і бачимо абсолютні переваги, скажімо, виробництва тепла саме з біомаси. Ми в рік заміщаємо орієнтовно 3 мільйони кубометрів газу. Це, звичайно, ну, шалені витрати, і вбачаємо в цьому перспективу. Маємо невеликий твердопаливний котел на відродження 15, 1 мегаватний, який може забезпечити теплом другу лікарню і поліклініку. І маємо геть маленький котел на котельні, яка забезпечує госпіталь ветеранів війни тепловою енергією. Ну, цього ресурсу не вистачатиме для того, щоб забезпечити альтернативним теплом місто. Ось це мізерні потужності. Однак сьогодні завершується розроблення схеми теплопостачання міста, яка передбачатиме розвиток централізованого опалення, в тому числі на 10 років вперед, де закладаються також котельні, будівництво котелень на біомасу для того, щоб зменшити залежність від використання природного газу. Але це не буде так, щоб кожна котельня квартальна, ми сьогодні їх маємо в експлуатації, 12 квартальних котелень, щоб на кожній котельні з'явився такий котел. Це буде неможливо, тому що абсолютно не можна буде ув'язати в сьогоднішніх умовах в забудові, так, яка є на сьогодні в місті Луцьку, припустимо, котельня Вороніхина чи Декабристів, вона якби там не має можливості щось будувати поруч нове, масивне, на деревну тріску, тому що це відповідні під'їзні шляхи, там якби великі машини 40-тонні завозять тріску, треба маніпулювати, треба великий майданчик для зберігання цієї тріски і так далі. Тому розробляються нові площадки, рекомендації для того, щоб в перспективі впродовж 10 років десь місто рухалося до заміщення природного газу.
Я вам дякую, що сьогодні розповіли максимально про такий майбутній опалювальний сезон. Я дуже сподіваюся, справді, що зможемо бути усі із теплом, із гарячою водою протягом всього сезону аж до весни. Дякую вам. Дякую, що завітали ще раз. І, звичайно, дякую глядачам, що залишалися із нами. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково їх залишайте до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі і бережіть себе.